Чому ми запускаємо ігри, які змушують нас напружено вдивлятися в темряву, прислухатися до кожного звуку і боятися зробити наступний крок? Відповідь проста. Страх у відеоіграх контрольований. Ми знаємо, що знаходимося в безпеці, але мозок усе одно реагує так, ніби загроза реальна. Саме на цьому побудований жанр survival horror. Тут важлива не сила героя, а його вразливість. Патрони обмежені, ресурси цінні, а кожен коридор може приховувати щось смертельно небезпечне. У 1970-х і 80-х роках можливості комп'ютерів були дуже обмежені. Розробники не могли створювати складну графіку чи деталізовані світи. Саме тому багато ранніх ігор покладалися на уяву гравця. Текст, прості символи та мінімалістична графіка змушували людей самостійно домальовувати небезпеку у своїй уяві. Одним із ранніх прикладів стала Hunt the Wamps, створена у 1973 році програмістом Грегорі Йобом. Гравець опинявся в системі печер, з'єднаних між собою тунелями. У них жив монстр Вампус. Його не було видно безпосередньо, але отримувалися підказки: запах чудовиська, шум кажанів або вітер від безодні. Завдання було знайти Вампуса і вбити його за допомогою стріл, яких було лише декілька. Через технічні обмеження гра була повністю текстовою, але вона створювала атмосферу невідомості. Кожен перехід у нову кімнату міг закінчитися загибеллю. У 1981 році з'явилася 3D Monster Maze, створена Малкольмом Евансом для комп'ютера Sinclair ZX81. Це була одна з перших ігор псевдотривимірною графікою. Гравець опинявся в лабіринті, з якого потрібно було знайти вихід. Проблема полягала в тому, що ним блукав тиранозавр. Комп'ютер періодично повідомляв, чи знаходиться хижак поруч. Через обмежену потужність ZX81 гра складалася з простих чорних ліній, але саме ця мінімалістична графіка робила появу монстра дуже несподіваною. У 1982 році компанія Atari випустила Haunted House для консолі Atari 2600. Гравець досліджував великий темний особняк, у якому потрібно було знайти частини розбитого смітника. При цьому будинок був населений привидами, павуками та кажанами. Графіка була дуже примітивною. Персонаж виглядав як пара очей, що рухаються темрявою, але сама ідея дослідження покинутого будинку заклала основу для багатьох майбутніх горор-ігор. У другій половині 80-х років комп'ютери стали потужнішими, та ігри почали пропонувати складніші сценарії. У 1989 році студія Dynamix випустила Project Firestart для комп'ютера Commodore 64. Сюжет гри розповідає про агента, якого відправляють на космічну станцію біля супутника Сатурна – Титана. Екіпаж станції зник, і герой має з'ясувати, що сталося. Під час дослідження станції гравець знаходить записи, які поступово розкривають, що на борту проводилися небезпечні біологічні експерименти. У коридорах станції з'являються мутовані істоти, від яких доводиться тікати або оборонятися. У тому ж 1989 році компанія Capcom випустила Sweet Home для консолі Famicom. Сюжет гри розповідає про групу документалістів, які приїжджають до покинутого маєтку художника Ічіро Мамії. Вони планують зняти фільм про його картини, але в будинку починають відбуватися дивні речі. Поступово стає зрозуміло, що дух дружини художника переслідує кожного, хто заходить додому. Гравець керує групою персонажів, кожен із яких має власні предмети та здібності. У процесі дослідження можна знаходити щоденники, картини та інші підказки, які розкривають історію трагедії родини Мамія. На початку 90-х років комп'ютерна індустрія почала активно розвиватися. Персональні комп'ютери ставали потужнішими, а ігрові студії отримували можливість експериментувати з тривимірною графікою. У 1992 році студія Infogrames випустила Alone in the Dark для комп'ютерів MC-DOS. Сюжет гри починається з розслідування самогубства художника Джеремі Хартвуда. Гравець вирушує до його маєтку, щоб знайти піаніно з прихованим секретом. Проте в будинку виявляються надприродні сили, що оживляють монстрів і демонів. Гра використовувала нову для того часу технологію. Персонажі були створені з тривимірних полігонів, а фони залишалися статичними. Це дозволяло створювати більш кінематографічні сцени. У середині 90-х відеоігрова індустрія переживала стрімке зростання. Консолі нового покоління, зокрема PlayStation, дозволили створювати значно складніші ігри. У 1996 році компанія Capcom випустила Resident Evil, створену під керівництвом Сіндзі Мікамі. Сюжет починається з розслідування серії загадкових убивств у горах біля міста Ракун-Сіті. Спеціальний підрозділ поліції STARS вирушає на завдання, але їхній вертоліт зазнає аварії. Рятуючись від дивних істот у лісі, члени команди ховаються у великому особняку. Усередині вони знаходять лабораторії корпорації Umbrella, де проводилися експерименти зі створення вірусів. Поступово стає зрозуміло, що збудник перетворив людей на зомбі.
У 1997 році компанія Konami випустила Silent Hill. Головний герой Гаррі Мейсон разом із дочкою потрапляє в автомобільну аварію біля маленького містечка Silent Hill. Коли Гаррі приходить до тями, його донька зникає. Досліджуючи місто, герой знаходить покинуті будівлі, лікарні та школи. Місто поступово змінюється, перетворюючись на викривлену версію реальності. Цікаво, що густий туман у грі з'явився через обмеження PlayStation. Консоль не могла відображати великі локації на далекій відстані. На початку 2000-х технології значно просунулися вперед. Консолі PlayStation 2 та Xbox дозволили створювати більші та складніші локації, анімацію персонажів і детальнішу графіку. Це дало розробникам можливість приділяти більше уваги сюжету, атмосфері та постанові сцен. У 2001 році компанія Konami випустила Silent Hill 2 для PlayStation 2. Гру розробила команда Team Silent, яка раніше працювала над першою частиною серії. Сюжет розповідає про чоловіка на ім'я Джеймс Сандерленд, який отримує лист від своєї дружини Мері. Проблема полягає в тому, що остання померла кілька років тому. У листі вона просить Джеймса приїхати до містечка Silent Hill, місце, яке вони колись відвідували разом. Прибувши до нього, Джеймс починає досліджувати покинуті вулиці, готелі, лікарні та інші будівлі. Поступово він зустрічає дивних персонажів, кожен із яких має власну трагічну історію. У місті також з'являються істоти, що нагадують спотворені символи людських страхів і почуття провини. Silent Hill 2 стала відомою завдяки тому, що майже всі елементи гри, від дизайну монстрів до архітектури локацій, пов'язані з психологічним станом головного героя. Одним із найвідоміших персонажів став Пірамід Хед, який символізує внутрішнє покарання Джеймса. На відміну від багатьох горор-ігор того часу, Silent Hill робила основний акцент не на бойових сценах, а на психологічних історіях про провину, втрату та прийняття правди. З часом гра отримала статус культової. Її часто називають однією з найкращих горор-ігор в історії та одним із найсильніших прикладів сюжету, дизайну у відеоіграх. Саме тому у 2024 році компанія Konami випустила її ремейк, створений польською студією Bloober Team. У 2001 році також вийшла Fatal Frame, де сюжет розповідає про дівчину, яка шукає зниклого брата в покинутому маєтку. У будинку живуть духи загиблих людей, а єдиним способом взаємодії з ними стає спеціальна камера. У 2003 році з'являється Forbidden Siren. Події гри відбуваються в японському селі, яке опинилося під впливом дивного ритуалу. Жителі перетворюються на істот, що переслідують тих, хто намагається втекти. У 2005 році Capcom випускає Resident Evil 4. Сюжет переносить гравця вже до іспанського села, де агент Леон Кеннеді шукає викрадену доньку президента США. Місцеві жителі виявляються зараженим паразитом, який контролює їхню поведінку. У жовтні 2008 року виходить Dead Space, розроблена студією EA Redwood Shorts. Сюжет розповідає про інженера Айзека Кларка, який прибуває на космічний корабель USG Ішмура, щоб відремонтувати систему зв'язку. Всередині корабля він знаходить залишки екіпажу та дивних істот – некроморфів. Після фінансової кризи 2008 року ігрова індустрія стала значно обережною у створенні дорогих проєктів. Водночас цифрові магазини, такі як Steam, дозволили незалежним студіям публікувати свої ігри без великих видавців. У 2010-х роках жанр survival horror почав змінюватися під впливом двох факторів – це розвиток ігрових технологій та економічних змін в індустрії. Студія Frictional Games випустила Amnesia The Dark Descent у 2010 році. У грі гравець керує Деніелом, який прокидається у темному замку Бренбург без пам'яті та досліджує його, намагаючись зрозуміти, що сталося, і врятуватися від невідомої загрози. У 2013 році виходить Outlast, розроблена і випущена канадською компанією Red Barrels. Сюжет гри розповідає про те, як Майлз Апшер отримує анонімний лист про незаконні експерименти в психіатричній лікарні Маунт Месі. Він вирішує проникнути туди, щоб розслідувати цю справу та зібрати докази. Опинившись усередині, Майлз розуміє, що лікарня захоплена небезпечними пацієнтами, а експерименти, які там проводили, приховують страшну таємницю. Його головна мета – вижити та вибратись назовні. Однією з найбільш обговорюваних подій стала поява у 2014 році демоверсії PT, створеної Хідео Кодзімою разом із режисером Гільєрмо Дель Торо. Хоча повноцінну гру так і не випустили, її вплив на жанр виявився величезним. Багато сучасних психологічних хорорів фактично наслідують її підхід. Замкнений простір, поступові аномалії та атмосферний страх. Серед таких ігор можна згадати Visage, Madison та Layers of Fear.
Alien Isolation 2014 року розроблена Creative Assembly та видана Sega. Гра, заснована на серії фільмів «Чужий», розгортається через 15 років після подій оригінального фільму 1979 року та розповідає про інженерку Аманду Ріплі. Цей реліз показав один із найкращих прикладів штучного інтелекту у відеоіграх. Ксеноморф, тобто «Чужий», не діяв за скриптами, він навчався поведінці гравця. Того ж року вийшла The Evil Wizard, створена під керівництвом Сіндзі Мікамі та розробленою студією Tango Gameworks. Гру видала компанія Bethesda Works, а реліз відбувся 14 жовтня. Сюжет розповідає про детектива Себастьяна Кастеланоса, який під час розслідування масового вбивства в психіатричній лікарні потрапляє до спотвореного світу, наповненого кошмарними монстрами і видіннями. Гра поєднала класичні механіки survival horror із сюрреалістичними рівнями та психологічним жахом. І загалом отримала позитивні відгуки за атмосферою геймплей. Пізніше, в 2017 році, вийшло продовження The Evil Within 2. Компанія Capcom у 2017 році фактично перезапустила свою головну серію з грою Resident Evil 7 Biohazard. На відміну від попередніх частин, які дедалі більше тяжіли до екшену, сьома повернулася до атмосфери класичного survival horror і вперше використала вид від першої особи. Сюжет розповідає про Ітана Вінтерса, який вирушає до занедбаної плантації в штаті Луїзіана, щоб знайти свою зниклу дружину Мію. На території маєтку він стикається з родиною Бейкерів, члени якої заражені експериментальною біологічною зброєю, що змінює їхню поведінку та фізичний стан. У 2021 році вийшло продовження Resident Evil Village. Події гри відбуваються через кілька років після сьомої частини. Доньку Ітана викрадають, і герой вирушає до ізольованого гірського регіону в Європі, де розташоване загадкове село. Геймплей зберіг вигляд від першої особи, але став більш різноманітним. З'явилися більші локації, різні типи ворогів та кілька окремих регіонів із власною атмосферою. Серед найвідоміших місць – готичний замок Леді Дімітреску, покинуте село та фабрика механічних істот. У 2023 році компанія Electronic Arts випустила ремейк Dead Space, створений студією Motive. Про оригінальну гру ми вже згадували, а от у ремейку розробники повністю переробили графіку, систему освітлення та анімації, використовуючи сучасні технології. Крім того, корабель зробили більш відкритою та взаємопов'язаною локацією, без чіткого поділу на рівні, що посилило відчуття дослідження та ізоляції. Водночас, у 2020-х роках помітну роль у розвитку жанру почали відігравати незалежні розробники, які створюють невеликі, але атмосферні психологічні горори. Одним із найпомітніших прикладів стала японська інді-студія Chillus Art. Її заснували два брати-розробники, які працюють разом над створенням коротких психологічних горор-ігор. Старший, Ясука Тайра, відповідає переважно за 3D-моделі та візуальний стиль, тоді як молодший займається програмуванням і технічною частиною розробки. Студія почала активно випускати ігри приблизно з 2019 року, а більшість їхніх проєктів поширюються через цифрову платформу Steam. Ігри Chillus Art зазвичай мають невеликий масштаб і проходяться за 1-2 години, але роблять сильний акцент на атмосфері. Розробники часто використовують стиль, що нагадує старі відеокасети або графіку консолі PlayStation першого покоління, використовуючи ефект VHS запису. Багато сюжетів відбувається в повсякденних місцях, наприклад, у нічному магазині, на роботі охоронця або в японських житлових кварталах. Саме контраст між звичайним середовищем і поступово зростаючим відчуттям став головною особливістю їхніх ігор. Серед найвідоміших проєктів студії The Convention Store, The Closing Shift та Parasocial. Їх популярність значною мірою зростала завдяки стрімерам і ютуберам, які активно проходили їх на своїх каналах. Ще одним важливим прикладом сучасного інді-горору стала серія First to Fathom. Її створив незалежний розробник Мукул Негі з Індії, який працює під назвою Rail Studios. Перший епізод серії First to Fathom Home Alone вийшов у липні 2021 року на платформі Steam. На відміну від багатьох інших горор-ігор, ця серія має епізодичну структуру. Кожна частина розповідає окремо коротку історію, натхнену реальними страшними подіями або розповідями очевидців. Геймплей серії будується на дослідженні середовища та поступовому зростанні напруження. У різних частинах гравець може опинитися, наприклад, у будинку під час самотнього вечора, у мотелі на трасі або на нічній роботі в лісовій пожежній вежі. Такі частини, як Norwood Hitchhike, Carson House та Aaron Bark Lookout, отримали дуже позитивні відгуки користувачів. Серія стала популярною завдяки простому, але ефективному підходу до створення страху. Замість складних монстрів або екшену, вона використовує реалістичні ситуації, які можуть статися з будь-якою людиною.
У той самий час у жанрі горору почав поширюватися новий піджанр, побудований на ідеї аномалії у звичайному середовищі. Одним із найвідоміших прикладів стала інді-гра Exit 8, створена японським розробником Kotaku Create і випущена у 23-му році. Події у ній відбуваються у коридорі підземного переходу метро. Завдання гравця – пройти 8 правильних переходів, уважно спостерігаючи за навколишнім середовищем. Якщо з'являється будь-яка дивна деталь, змінений плакат, інша кількість знаків або незвичайна поведінка людей, потрібно повернути назад. Якщо ж гравець продовжить рухатись, ігноруючи аномалію, цикл починається знову. Ця проста ідея швидко стала популярною і породила хвилю подібних ігор. Platform 8, Shinkansen Zero, а також кооперативні варіації на кшталт Hospital 3 шестірки. Такі релізи будуються не на появі монстрів, а на відчутті, що звичайний простір починає поводитися неправильно. За роки розвитку survival horror пройшов шлях від простих текстових ігор до складних інтерактивних світів. Проте основна ідея жанру залишається незмінною – створювати напруження, невідомість і страх перед тим, що може ховатися за наступними дверима.